Одній музичній школі пройшов міський конкурс виконавців духових та ударних інструментів. Це мій такий перший великий виступ на такій ось сцені перед великою кількістю людей, і саме з музикою, тому скільки я більше як театральним мистецтвом займаюся. Тобто це мені як більш звичніше, ось з музикою саме тільки сьогодні. І взагалі просто як останній раз воно так хотілося зробити, щоб воно було так гарно, щоб всі так запам'ятали, що ти старалася, робила. Два десятки номерів підготували вихованці музичних закладів, за інструменти взялися навіть викладачі. Виконували все – від класики і народних пісень до блюзу на саксофоні. Завершальним акордом став виступ гурту «Поліські дзвіночки». Глядачі тепло приймали виступ «Поліських дзвіночків». Гурт частенько представляє Чернігів на міжнародних конкурсах. Колектив, кажуть, попри юний вік учасників, вже об'їхав весь світ. Виступи «Поліських дзвіночків» – це завжди радість, завжди позитив. Особливо зараз, в наші такі часи, коли багато інформації не позитивної. Виконавці юні на духових та ударних інструментах. Серед них є і дуже відомі лауреати обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів. Це наші маленькі зірочки. Але, я думаю, це в майбутньому буде гордість міста, нашої України дорогої. Поліські дзвіночки вже майже 35 років беруть навчатись малечу, а випускають світ знаних музикантів.